Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. А чи не сходити нам з вами в оперетту, панове? Тим більше, що є привід. Хмельницька обласна філармонія вирішила потішити свого глядача і показати нам з вами «Летючу мишу». Щоправда, перша прем'єра вже відбувається у ці часи і години, а, власне, друга прем'єра буде 27 числа, і я сподіваюся, що на неї ми з вами обов'язково сходимо. Тим паче, що сьогодні у мене в гостях режисер-постановник оперети «Летюча миша» Богдана Лачук. Добрий вечір! Доброго вечора. Ну, насамперед, дуже вдячна, що знайшли от в тому щільному графіку і ще під час прем'єри все ж таки знайти час і прийти до нас у студію. Я вітаю вас з прем'єрою. Дуже вам вдячна. Ну, хочу побажати, звичайно, яскравих вражень. Хочу побажати, щоб довго жила ця оперетта. Тим паче, що для філармонійного жанру це не є чимось таким звичним. От. Ну, так як розповідав Тарас Мартиник, це диригент, що не одразу так було прийнято рішення, що оперета «Летюча миша» з'явиться в репертуарі. Лише після того, як побував зі Швейцарії, мені здається, диригент. Тоді він вже разом з артистами спробував зробити якісь уривки. Ну, розкажіть, ви знаєте про це більше. Ну, хочеться сказати, що дійсно цей жанр, він є новим для філармонії, але ви знаєте, я не можу сказати, що наша філармонія – це якось така структура, яка не береться за щось нове. Береться. І вони, цей колектив, з яким я зараз вже дуже добре товаришую, вони не бояться нічого і дуже правильно роблять, тому що і голоси, і оркестр, і прекрасний диригент, у нас ці всі люди є, і чому б нам не спробувати? І я вважаю, що оперета просто такий жанр, який закликає до себе, і хто проходить повз, він не може пройти повз. Він привертає увагу, глядач наш, і я думаю, що все-таки наші глядачі будуть задоволені, і вже я бачу сьогодні по лицям, що усі вирвали з якогось такого свого простору життя, спокійного, перенеслись якісь атмосферу балу, навіть на тих дві години, але я думаю, що потім вони дадуть якісь такі нові. Ну, «Летюча миша» – це взагалі класика оперети, цього жанру, і австрійський композитор Йоганн Штраус написав її ще у 1874 році, це рахуйте, виходить 143 роки тому. Більше того, перша прем'єра відбулася у Відні, мені здається, 5 квітня. Так. Тобто 143 роки тому і 20 днів «Летюча миша» летіла до Хмельницької філармонії. Ну, ця оперета має просто численну армію прихильників і дійсно вже випробувана часом в різних країнах, серед різних людей, серед різних митців. І кожен, звичайно, знаходить щось своє саме у цьому жанрі. Чим близький вам цей жанр? От як режисеру, ви ж режисер музичних театрів, так? Так, я режисер музичного театру. Насправді, відкрию маленьку таємницю, що це у мене дебют у такому жанрі, тому що я працюю зазвичай з оперою, з оперним мистецтвом, і коли мені така виникла пропозиція ще й у рідному місті, та ще й з тим колективом, з яким я виросла. Зараз ви в Києві живете, так? Так, в Києві. І я навіть не задумуючись знала, що ми це зробимо. Жанр близький тим, що, ви знаєте, зараз якийсь такий у нас, хоча весна, хоча і настрій ніби з'явився після зими, але все-таки є якісь такі, я думаю, у кожної людини і той стан, який зараз взагалі в країні, і все. Є якийсь смуток, є якісь переживання, і оперета – це той жанр, який заставляє людину забути, заставляє на цей період. Ну, це звичайно майстерність актора затягнути в ту атмосферу, в свою сценічну, щоб людина відключила мозок. І оперета, сам жанр, він і був написаний саме для цього, після воєнні часи. Виник для того, щоб людей трошечки розвеселити. Музика, яка не залишає байдужим нікого, А що ви знаєте про те, як народився цей твір саме у Йоганна Штрауса? Щось цікавого, навіть не можу зараз так, щоб пригадати, саме
Ну, чи пригадати взагалі, ну, наскільки я знаю, то він недовго її писав, там ще 42 дні, це так, дуже швидко народилося. Дуже йому сподобалось лібретто, власне. Так, я думаю, що він, тому вона і так з легкістю якось сприймається всім, тому що вона як на одному диханні, навіть не думаю, що 43, можливо, це й швидше відбулось, просто оркестрування вже далі розтягнулося. Ну, будь-який жанр, він, режисер має в будь-якому жанрі своє якесь значення, та, і свою якусь роль. Однозначно. Звичайно, ми звикли там і театральне мистецтво, кіно – це режисер головний. Та? Но є такі жанри, де все ж таки, ну скажімо, балет. Все ж таки там першу скрипку грає балетмейстер. Та? Або так само опера, оперета, в принципі, перша – це диригент. Звичайно. Та? А потім вже режисер-постановник. Звичайно. Та? Яка ваша роль була от у цій опереті, цій постановці? Ну, я хочу сказати, що зазвичай навіть в афіші, як ви правильно сказали, є перелік, перший диригент, режисер там пізніше, але у нас така якась створилася атмосфера творча, що і наш балетмейстер, хоча, можливо, навіть сказати, що і досвід, і певні і знання, і все вона, він перевищує наш, мій досвід, і навіть досвід диригента, але і балетмейстер, і я, і диригент, і директор, і художній керівник. Ми всі спілкуємось, і на якійсь такій музичній мові немає тих якихось, ви знаєте, таких субординаційних рамок, що всі щось по краплиночці вкладають, і я дуже вдячна за цю атмосферу, тому що я вам чесно скажу, що от працюючи в Києві, можливо, через те, що трошки і публіка має більш доскіплива, мені здається, і досвід, і більш розбалована якісним продуктом. Так, так. І, можливо, не теж не тому якісним, а тому що спектр ширший вибору, є більше театрів і більше якось вони це вже перетворюють у рутину, цю нашу творчість, а це дуже погано. І а тут ви побачили оцю свіжість, так, свіжість тут сприйняття. Свіжість тут просто немає, ну, можливо, тому що дійсно ще мало було таких моментів, ставили тільки так, три постановки так. було в філармонії, це четверта, але всі з таким завзяттям, ви знаєте, що ми в неділю, вчора працювали всі до ночі. Так. І артисти, і вранці зустрілися з директором. Я кажу, ми тут тільки недавно звідси вийшли з філармонії. Він каже, ну це ж прекрасно, коли такі люди є, і ще й коли вони разом зустрічаються докупи, то тоді взагалі... Знаєте, вам заздрю, тому що я дуже люблю оці передпрем'єрні речі, я дуже люблю оцю сконцентрованість, оцей кайф від того, що має народитися. От. Ми з вами так говоримо про «Летючу мишу», начебто усі знають взагалі і сюжет, фабулу хоча б, але зараз ми про це все ж таки розкажемо, тому що нас дивляться різні глядачі різного дійсно напрямку і спрямування. Але спочатку запросимо. Вже понад століття оперета «Летюча миша» залишається однією з найяскравіших візитівок кращих театрів світу. А відтепер і в Хмельницькому. Вечір незабутньої прем'єри «Летючої миші» Йоганна Штрауса. А перед прем'єрою запрошуємо відчути незабутню атмосферу Віденського балу маскараду. На вас чекатиме море несподіванок. А дами, що прийдуть у вечірніх сукнях, отримують свою маску на цей вечір. Великий зал філармонії 25 та 27 квітня. Оперета «Летюча миша». Для тих, хто щойно до нас доєднався, сьогодні прем'єра Хмельницької обласній філармонії, якраз у ці години вона там відбувається, але 27 квітня о 18:30 ви абсолютно встигаєте, можете сходити дійсно на «Летючу мишу», на оперетту. Ми зараз говоримо з режисером-постановником цієї оперети, людиною, яка працює у Києві, зараз хоча вона наша землячка, і сьогодні вона у мене у студії, це Богдана Латчук. Богдан, давайте все ж таки про сюжет, або хоча б фабулу, що от трошечки. Ну, звичайно. Я вам скажу, що я люблю зазвичай розповідати сюжет так у формі анекдоту, дуже стисло, і тому що там і три дії, можна це все на такі дрібнички розкидати, але
можна сказати, що сюжет дуже... Він любить її, любить його. Сюжет дуже-дуже побутовий, так, сімейна пара, яка, як висловлюється слів головного героя, що трошечки за 3 роки він вже вважає, що він вивчив свою дружину, прочитав її книгу, йому вона стала нецікава, він її поклав на полицю. І так не відноситься, як до певної мебелі у власній... Має бути те все. Так, є дуже добре, що є, але, звичайно, нам, жінкам, цього мало, цього замало. Ми хочемо, щоб чоловік звертав увагу, не проходив повз, як це робить наш головний герой, і не втікав з дому на бал за підтримки свого друга, десь на бал, чи, можливо, не на бал, якщо це перенести в сучасність. От, щоб він був дійсно чоловіком, але для цього нам, жінкам, не потрібно забувати і не ставати сірими мишками в домі, перетворюватись дійсно на якихось доморобітниць якихось певних, а бути тою для кожного чоловіка з летючою мишкою, яка не втрачати якусь певну інтригу, звичайно. Тому що жінка, вона то не змінилася, вона просто одягнула костюм і перетворилась в летючу мишу, яка літала, порхала, яка біля нього заворожила його, тому що він її дійсно кохає, але стерлись певні якісь гострота та почуті. Звичка певна. Звичка, так. І тому і я, як режисер, і на це буду... І вже закцентувала увагу і акторів, і всіх, і цей образ головної героїні, який був дуже, як можна такі сказати, припилений, запилений пилом якийсь в будинку лежачий такий предмет, і потім вона цей пил себе струсила, вона, зрозуміло, згадала, що вона все-таки жінка. Насправді повчальна історія, дійсно, і для чоловіків, і для жінок. І абсолютно вона сучасна, не дивлячись на те, що написано, ого, 43 роки тому, та, вона абсолютно сучасна, і сучасний глядач знайде там своє і побачить там себе, і побачить там свою дружину. Тому що жанр, він комічний, він нікого не заставляє там серйозно задуматись, він в такій легкій формі завуальовано, так, трошечки нас... Летюча миша – це взагалі це карнавал, це яскравість, це веселощі, це певні жарти. А от мене заінтригував той момент, що от ми почули в запрошенні, що ще до початку вистави буде організований якийсь бал. А от і ми, глядачі, також можемо стати учасниками цього балу. А ну тепер розказуйте. Ви знаєте, ця думка до мене прийшла так зовсім випадково. Чому? Тому що дійсно філармонія. Є певні рамки сценічні, декорації, тому що це не театр, це немає того театрального світла, якогось певного забезпечення. І я так трошечки пофантазувала і думаю, як нам публіка приходить, задля чого? Задля того, щоб насолодитись дійством і задля того, щоб їм було цікаво. І, можливо, ми не зможемо вразити певним там розмахом відтворити на сцені Віденську ту багату квартиру. Там і можливостей таких. Звичайно. І тому я вирішила, що атмосферу, задля створення атмосфери, ми повинні глядача... Режисура – це є атмосфера. Ми її затягнемо в цю атмосферу ще до початку і під час у антракті нашого глядача. І, тобто він не буде мати можливості навіть виключатися з цієї. І навіть зрозуміти, що з одного дійства він абсолютно плавно перейшов, інше, яке відбувається на сцені, але він відчуває себе абсолютно також героєм тієї п'єси, того балу. Це дуже важливо, тому що я думаю, що і глядачі, і ми з вами теж не часто у нас є можливість вальсувати, чи навіть маючи сукню її... У нас немає такої можливості, я вам більше скажу. Вигулювати, прогулювати цю сукню вечірню, і тому... Тобто треба прийти в вечірній сукні, треба з собою маску взяти? Ні, маска, вона у нас в філармонії, там за певних умов, кожні дані... Якщо буде вечірні сукні, то маска тоді де? Маска разом із програмкою вручається, тобто ми це все забезпечили. Будемо чекати, що наш глядач все-таки знайде змогу після роботи встигнути надіти вечірні сукні, вечірній макіяж і прийти до нас і отримати той подаруночок маленький, який ми приготували. Ну, знову ж таки, карнавал – це передбачає певні костюми. Та от яка була співпраця з костюмером, чи щось тут знаходили ви оригінальне, щось йшли по якійсь своїй стезі, чи, власне, те стале, те звичне, що можна бачити в подібних оперетах, воно і було використано?
Ну, ви, напевно, розумієте, і глядачі також розуміють, що ми всі дуже хочемо наблизитись до ідеального, і фантазії нема меж, але зазвичай впираємося в якісь умови, кошти матеріальні, які, звичайно, є, але, ви ж розумієте, 40 чоловік хору, який балет, який на сцені також додається, вони, ну, поки що ми ще не знайшли змоги, дійсно, від я пошити їм костюми, тому що є і розробки, звичайно. Поки що ми зорієнтувалися тільки на масках різноманітних, тобто вечірні сукні у жінок, класичні вечірні сукні, але у масках буде певна інтрига, тобто усі наші виконавці, усі, без виключення, у масках. Головні герої, звичайно, у них яскравіші там персонажі. А від самого початку? І цілу виставу? Ні-ні. У нас дія відбувається спочатку. Перша дія відбувається в домі нашого головного героя Айзенштайна і його дружини. Між ними там відбуваються ці перипетії. І далі він втікає. Хто кому набрид, він втікає саме на цей бал, тому що йому дійсно стало тісно. І так само і сценографічне рішення. І вже на балу тоді маски. Да, ми так робимо все для того, щоб... Якою мовою йде оперета? Взагалі-то німецька? Так, німецька. Я думаю, що, можливо, якось часом ми зможемо відтворювати на мові оригіналу, якщо буде присутні титри, які можна буде читати. Але я вважаю, що жанр саме оперети, і ще й комедії, і він потребує слова зрозумілого для глядача. Тому що розмовляти з глядачем тією мовою, яку звичайно розуміють. Українська мова. Українська мова. Українська, наша рідна. Всім зручно, всі розуміють. І я думаю, що вже прийшов час нам поговорити і про акторів. Чи усі актори Смольницької філармонії, актори, співаки, танцюристи, чи є запрошені? Усі актори з нашої філармонії, ми готували весь склад, повністю наші виконавці. Головні ролі. Хто головні ролі виконує? Виконує Олена Леонова, виконує роль Розалінди. Прекрасно. Так. Люблю її. Ну, її, напевно, мало людей, або взагалі їх немає, які її не обожнюють, нашу Оленку. Головний герой Айзенштайн – це наш Степан Дропіт, теж який працює в філармонії. Далі, ну, це що стосується головних ролей. Адель Олена Абакумова. Ольга. Вона також наша солістка. Зараз вона в декретній відпустці, трошечки має таку відпустку. Але прийшла, так? Але вона... Заради такої роботи. Так, я думаю, що вона навіть ні хвилиночки не думала, коли їй це запропонували. Це її партія, це її психофізика. Навіть їй не приходиться нічого, як то кажуть, сильно перевтілюватись, тому що не знаю, хто я не долучена до того, щоб до відбору акторів, але актори відібрані від малесеньких ролей до головних. Попадання, як то кажуть, 100%, так. Тому мені, наприклад, як режисеру було дуже легко, тому що нікого не потрібно було якось, як то кажуть, крутити, ламати, тому що гостро-характерний персонаж. Тобто є певний образ, який абсолютно ліг на актора. Абсолютно. Я думаю, просто вже хто підбором займався, пан диригент наш, чи з художнім керівником, знаючи свій контингент, вони тільки так... Ти, так. І ви знаєте, що далі наші герої, які виконують маленькі ролі, наш Альфред, тенор, це наш Андрій Юрченко, який не має практики такого сольного виконання, ще й в такої головної, одної з головних партій, але він справляється на всі 100, співаючи все життя у хорі, людина просто перевтілюється, і я просто... Тобто багато сюрпризів, і ще крім того, відкриттів. Відкриттів. І ви знаєте, я думаю, що після цього кожен переоцінить і себе, тому що, звичайно, є відмінність між співаком у хорі і сольним співаком, солюючим, який виходить на сцену. Я бачу, що вони кайфують. Я разом з ними теж кайфую. І тому, я думаю, що зараз і глядач теж кайфує. Ми це до цього прагнули, і це у нас, напевно, вийшло. А щодо запрошених акторів? Щодо запрошених акторів, пан Орловський наш, який запрошений Львівської національної опери, національної Львівської опери. Якщо чесно,
Він просто дуже, дуже недавно з'явився, я його прізвище трошечки так в мене з пам'яті десь вилетіло. Ось, прекрасно. Тобто один запрошений співак-актор, так? Один співак-запрошений актор, який вже багато років у Львівській опері виконує цю роль, і тому теж проблем ніяких не було. Трошечки, звичайно, у нас там малюнок мізансценічний інший, ніж у театрі, але без проблем. Але ще ми забули головне, що запрошено у нас і балет. Молодіжний наш Альборадо, який наш прикрасить наш. Тобто вальси у нас будуть так, на сцені. Вальси у нас і у фоє, і в антракті також між от зараз десь скоро уже. І на сцені це молоді наші, наша молодь, яка, ви знаєте, робить той, додає того ізюму, то солодощі певної нашу тих родзиночок. Родзиночок, так, чого нам дійсно не вистачало, тому що звичайно, балет залучений наш філармонійний, вони також виконують свою роль і свої номери, але ці шість пар балетних, які вальсують, ця молодь, вони також будуть будоражити і будоражити. Летюча миша – це видовищність, це звичайно. Дійсно яскравість, я вже про це казала. Якщо ми візьмемо ще сторону співпраці з художником-декоратором, що взагалі відбувається на сцені? Просто трошки нам розкажіть про це. Так, звичайно. Ну, це як режисеру як мені головне, так, тому що відтворення образу, певно, на сцені, потім далі в дії його також намагатись відтворити. Співпрацюємо з художником нашим, філармонійним, от, з пані Оленою, яка багато років працює. Ось, також залучена у нас художник-декоратор із Києва, моя і подруга, і людина, з якою працюю в команді вже багато тобто років. Тобто та людина, яка розуміє вас півслова. Так, я просто, чесно кажучи, скажу, що я ще жодної своєї роботи не робила без неї. І ми працюємо завжди разом, і коли я приїхала до філармонії, звичайно, я як запрошений режисер, на базі філармонії є художник, є вся команда, і запрошувати мене з моєю командою немає змоги, але це мій художник, вона зі мною, навіть якщо це не вписується в певний формат. І вони це разом... з тої серії «Одна голова добра», так, а дві кращі. Ви знаєте, так, ми в неділю, коли вже останні штрихи додавали вже і сценографічні, і Олена, наш художник, і Ірина, наш теж мій художник, ось вони, ми так разом усі дивились, і дійсно стільки якихось підказок, стільки якихось новинок, саме від того, що колектив, команда, і всі націлені на одну ціль, тому щоб у нас... дійсно відтворити оце емоційне сприйняття того свята, тієї радості, тієї інтриги якоїсь. Ну, а в яких з якими філармоніями, театрами ви ще співпрацювали, які постановки були? Я співпрацювала з Рівненською філармонією декілька років тому. Також у них виявилась така ідея поставити оперу. У них така сценічна площадка не порівняти менше з нашою філармонією. Це колись був костел. Після цього він там якось якимось чином був переданий філармонії. І там така дуже невеличка камерна сцена, органний зал, який має таку класичну камерну філармонійну сцену, в якій ми ставили оперу «Переголезі», «Служниця пані», в класичному її розумінні, класична була постановка. Ось також я страшенно була здивована, що у філармонії виникає така жага, є ніби театр поруч до того, щоб людям показувати оперу. Ви знаєте, що... Є певний голод, мені здається, щоб трошечки якось себе із інших сторін показувати. Ну і так само і глядацький голод, також не кожен поїде до Києва, та я не кажу вже про якісь всесвітні сцени, подивитися ту саму оперу чи оперету. Тому от такі достатньо хороші експерименти, які на сьогодні робить і директор філармонії, та Олександр Драган, і взагалі і диригенти, і режисери, і усі музиканти. У нас взагалі чудові музиканти філармонії, дуже їх люблю. От, і дуже ціную, власне, їхню роботу. Ну, нам залишається ще тільки запросити на 27 число, на 18:30. Ви вже як режисер можете звернутися до наших глядачів і запросити їх на виставу. Ви знаєте, хочеться
сказати, ну, звичайно, звичайно, і ви, і наш весь колектив запрошуємо всіх на перегляд прем'єри, але хочеться звернутися з таким зверненням, що знаю, сама працюю дуже багато, маю багато і ну, тобто, типа, часу немає, так? Так, нема, часу немає. Перепрошу. І я знаю, що наших людей теж у Хмельницьку всі працюють і до шостої часу, але знайдіть час, ви не пожалкуєте, і я думаю, що отримаєте величезне задоволення, певний кайф, і прийдете додому зовсім іншому настрою. І потім отримати той заряд, який дасть вам наснагу працювати далі, знову ж таки, до якоїсь певної події, яка, от, ви знаєте, я так живу від події до події, так, яка, як певний заряд, нам дає сили творити далі. Кожен працює, має свою сферу діяльності. Тому я вас запрошую, буду рада вас чекати, хоча, чесно кажучи, квитки майже усі продані, але якщо буде велике бажання, то і стільчики доставлять, ну, я думаю, і ще знайдеться день для ще однієї прем'єри. А чому би ні? Ну, за місяць у нас знову ж таки буде дві прем'єри, і можна так трошечки анонсувати анонсом, сказати, що на відкритій площадці, на пленері, біля нашого Південного Бугу ми плануємо теж показати так летючу мишу. Вже цікаво. Так, я надію, що в нас це все вдасться. Тому що це все-таки відкрита площадка, і будуть певні плюси і мінуси, але я думаю, що... Ну, там свої правила трохи, але це таке. Так, ось. Тому ми будемо вас чекати в четвер на прем'єрі, і через місяці, я думаю, що такий твір, і взагалі летюча миша не може обійти осторонь когось. І ну, вона байдужим не залишить нікого, так, нікого, це точно. Тому ми вас чекаємо. Богдан, дякую вам за участь, дякую за те, що розповіли, за те, що запросили. Будемо обов'язково. Дякую вам. Побачення. Успіхів. Дякую. Ну і нашим глядачам також доєднуюся до запрошення. Сподіваюся, що у четвер побачимося о 18:30 в Хмельницькій обласній філармонії на прем'єрі оперети «Летюча миша». Прийдіть, звеселіть душу. До побачення.